Швидкий інкубаційний період. Тому є надзвичайно важливо проведення протиепідемічних заходів, на яких вже наголошував Олег Васильович. Це робота в громадських місцях, в транспорті, там, де кругом можливо, треба виконати прості елементарні речі. Це носіння маски, соціальна дистанція. Тоді тільки ми зможемо чогось досягти і проконтролювати. І саме головне, щоб всі зрозуміли одну річ, що це не просто так зробити його як показово, а треба його дотримати. Це торгівельні мережі. Ну давайте подивимося, я прошу вас, для чого потрібна комісія ТБНС? Комісія ТБНС потрібна, щоб дати право сьогодні мобільним пересувним цим бригадам, патрулям, які могли б спільно із органами виконавчої влади, поліція, Держспоживслужба і інші органи могли зайти на об'єкт і требувати і вимагати всі ці сертифікати. І дивіться, що відбувається. Ви знаєте, що є сьогодні норми, які говорять про те, що обов'язково заклади можуть працювати, де є там, наприклад, 80% щеплено працівників. То заставте, перевірте, подивіться, що відбувається. Бо знову будемо говорити про те, що локдаун, навіщо вводимо, все впаде, економіка впаде.